Да. Воно ж теж, в один день ти всі відоси виложити не можеш, ну нафіга, його ніхто дивитися не буде. Дві-три штуки і хорошо, да. А ось передають, що опять будуть, чи дожді, сніга, хрін поймеш, да. Так що все будемо змішувати, і сніг, і дощ, да, і отаку погоду, і сонечко, да. Все сразу. О, отак, да. Такі прогулки на свіжому воздухі. Да, вон бачите, скільки води додавалось. Це взагалі така рідко наповняється ця канава. О, да. Ну, інколи після дождів ми тут літом хорошо і воду п'ємо. Да. Так що.